Напередодні Дня працівників освіти розпочинається справжній бум щирих зізнань у любові до своїх вчителів. Море теплих слів привітань та найкращих побажань. Передсвятковий настрій панує у навчальних закладах, роблять виторги продавці квітів та цукерок. Не забувають про працівників освіти і чиновники. Так, у Смілянському районі всіх винуватців свята запросили у великий зал міського будинку культури. Тут панувала святкова піднесена атмосфера. Адже у залі зібралися вчителі шкіл, працівники позашкільних навчальних закладів, педагоги-ветерани, вихователі дитячих садочків. А між собою всі вони просто колеги, адже виконують спільну місію – сіяти розумне, добре, вічне у душі кожного підростаючого покоління. За традицією, вітальну естафету розпочинають представники влади Смілянщини. Нехай шанують вас учні, нехай шанує покоління батьків. Всім вам миру, злагоди, благополуччя, любові. Нехай Господь Бог оберігає вас і ваші родини. Нехай Матінка Божа завжди буде біля ваших родин. Сучасне життя вимагає від педагогічних працівників творчої роботи, інновації, нетрадиційного підходу до навчання та виховання майбутнього покоління нашої держави. Впроваджуються нові стандарти освіти. І з усім цим педагоги в міру своїх можливостей справляються, але ж хочуть і від держави належного поцінування їх праці, і не лише у свята. Олена Латенко, Олександр Соколов, спеціально для агенції «Теленовин».